Моє вітання, 7.45 на СТВ «Час фактів». 16-річному водієві «Інфініті», який, за даними поліцейської, смертельну аварію у Харкові, сьогодні обиратимуть міру запобіжного заходу. Прокуратура наполягатиме на триманні під вартою. Хлопцю загрожує до 8 років тюрми. Також буде переглянуто попередній вирок за стрілянину. В 14-річному віці його засудили умовно і термін покарання ще не сплив. Одна з постраждалих у ДТП, 16-річна пасажирка «Інфініті», попросила у соцмережах фінансової допомоги на лікування. На відео перших хвилин аварії вона лежить на землі і скаржиться на біль у нозі. Ще двоє пасажирів «Інфініті» непритомні, а водій Микола в цей час шукає свій телефон і не дає допомоги потерпілим. Його адвокатка заявила фактом, що хлопець не пам'ятає, чи саме він був за кермом, а тато, якого називають м'ясним королем, переймається через негативну інформацію про сина в соцмережах. Відомо, що 16-річний підліток не мав водійського посвідчення, однак отримав не один протокол за порушення правил дорожнього руху і хизувався безкарністю. Що ти іщеш там? Скажи мені. Телефон твій. Можеш набрати? Я не знаю номера. Ти нормально себе чуєш? Да, мені телефон. Людина знаходиться під умовним сроком покарання. Він все ж сідає за кермо і літає. І знову невтішні новини з фронту. Внаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув. Загалом ворог 15 разів відкривав вогонь по наших позиціях. І вкотре гатив із забороненої Мінськими угодами зброї. Так біля Новолуганського та Водяного найманці застосували ручні протитанкові гранатомети, а з позиції поблизу Кряківки обстрілювали з мінометів. Неспокійно було і неподалік Луганського, Широкіного та Новотошківського. А біля Гранітного російські найманці за допомогою безпілотника скинули невідомі вибухові пристрої. Українські військові відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Станом на ранок зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Місяць гіперзвукової зброї. Великі країни одна поперед одної проводять випробування своїх розробок у цій галузі. Нагадаю, йдеться про лайдери та крилаті ракети, які пересуваються на гіперзвукових швидкостях в атмосфері. 4 жовтня Росія запустила ракету з підводного човна. А минулої неділі стало відомо, що ще у серпні Китай запустив ракету-носій з гіперзвуковим літальним апаратом, здатним нести ядерну зброю. На російський запуск Сполучені Штати поки не відреагували. Про Китайські висловилися тільки зараз, назвали тривожним. Самі Штати гіперзвукову зброю розробляють давно. Останні випробування здійснили тиждень тому, цього разу невдало. Ракета-носій вийшла з ладу. Попередній тест наприкінці вересня був успішним. Америка планує контрольні запуски гіперзвукових ракет наземного базування завершити за півтора роки і 2023-го поставити їх на озброєння. Росіяни свою гіперзвукову зброю доведуть до готовності на рік раніше. Родичі Олександра Лукашенка займаються організованою торгівлею людьми, заявив секретар з європейських справ при Міністерстві закордонних справ Франції Клеман Бон. За його даними, вони цілеспрямовано організовують поїздки нелегалів до ЄС через білоруську територію. Європа ж захищається. Польща збільшує кількість вояків на кордоні з Білоруссю до 10 тисяч. Литва будує паркан з металу та колючого дроту. Вартість проекту 150 мільйонів євро. Вільнюс домагається, щоб його профінансував Євросоюз. Досі керівництво ЄС застерігало, на колючий дріт і стіни грошей не дадуть. Та Литва наголошує, стримуючи нелегалів, якими Мінськ намагається наводнити Європу у відповідь на санкції, Литва захищає не лише себе, але й усю європейську спільноту. Ми почуваємося безпечніше. Фізичний бар'єр – необхідний інструмент, щоб захиститися від гібридних атак Лукашенка. Поки весь автомобільний світ все більше зміщує акценти в бік електрофікації, Audi вдосконалюють двигуни внутрішнього згорання. Німці допрацювали добре відомий п'ятициліндровий двигун і поставили свої компактні трійки поруч із суперкарами. Нові седан та спортбек Audi RS3 оснащені силовим агрегатом на 2,5 літри, який видає майже 400 кінських сил. До сотні новинка вистрілює за 3,1 секунди і витрачає близько 9 літрів бензину. У продажу заряджені Audi з'являться вже до кінця року від 60 тисяч євро.